Такого ще не було. Російський шахет вибухнув у Білорусі. Як відреагував режим Лукашенка? Тим часом у Росії всерйоз готуються до ядерних ударів. Чи реальна загроза? Розберемося далі у випуску. Ви на Фабриці новин. З вами я, Анна Ткаченко. Вибухи у Білорусі. Там упав російський шахет, який Росія запускала по Україні. Ледь не вперше момент падіння дрона «Камікадзе» у Білорусі потрапив на відео. Все завдяки камері спостереження в одному із дворів міста Калиновичі Гомельської області. Увага на екран. Відео не пройшло повз білоруських силовиків. Вони навідалися до мешканки будинку і затримали її. Основна причина – підозра у співпраці з екстремістськими ресурсами. Схоже, що у Калиновичах впав саме той шахет, який залетів до Білорусі 3 жовтня із Київської області під час атаки дронами з боку РФ. Тим часом у Орловській області Росії вперше за тривалий час оголосили повітряну тривогу. І хоча місцева влада традиційно заявила про те, що нібито збило всі цілі, сам факт ракетної загрози викликав паніку серед жителів регіону. В приміщеннях без окон зі сплошними стінами. Не підходіть до окон. У нас навіть тут це. На цих кадрах село Бябяково, що під Воронежем. Там спалахнув величезний склад із пропіленом. Вогонь охопив площу 2000 квадратних метрів. Гасити полум'я відправили півсотні пожежників та 17 цистерн. Однак приборкати стихію їм було не до снаги. У результаті групу рятувальників довелося посилити. У підсумку із вогнем боролися 90 МНСників і 28 одиниць техніки. Втім, склад згорів майже повністю. Тим часом в окупованому Енергодарі вбили так званого співробітника Служби безпеки Запорізької АЕС. За даними Головного управління розвідки, у автівці колаборанта Андрія Короткого спрацювала вибухівка. Українська розвідка повідомляє, що Короткий причетний до організації та виконання воєнних злочинів і репресій українців в окупації. Після захоплення ЗАЕС він добровільно пішов на співпрацю із загарбниками – видав їм списки працівників станції з усіма персональними даними і вказавши на громадян із проукраїнською позицією. Крім цього, зрадник організовував заходи, спрямовані на підтримку армії РФ, і в статусі члена партії «Єдина Росія» очолював в Енергодарі так звану «Раду депутатів». У Росії тим часом провели навчання із відпрацювання наслідків ядерного удару. Такі заходи пройшли в усіх регіонах. При цьому у кожного була своя легенда. Наприклад, у Солікамську рятувальники розбирали завали і шукали постраждалих після умовного ядерного удару. У Новгородській області провели навчання по роботі з хімічним зараженням через диверсію на залізничних коліях. А на Кубані відпрацювали приліт безпілотника по насосній станції із подальшим радіаційним зараженням. Схоже, після численних атак дронами та ракетами в Росії не на жарт стурбовані. Чи знадобляться окупантам навички, здобуті під час навчань, покаже час. А поки ставте лайки під цим відео і підписуйтеся на Фабрику новин. Побачимось!